Я народилася в 91-му році. Того самого року, коли країна врятувалася від радянської влади, коли нам було 13, у нас відбулася наша перша революція. Коли було 22, ми разом почали наступну. А тоді Росія напала і вкрала Крим. І знову моя доля перетинається з долею моєї прекрасної молодої країни. Юль, де ти ходиш? Я тобі цілий вечір намагаюся додзвонитись. Ти скажи мені краще, що чути про Німеччину? Ще нічого. Сподіваюсь, за кілька тижнів прийде відповідь. 10 місяців на фронті і тільки поверхневе ушкодження? Вам пощастило. Мене не виходить завтра з тобою. Як я з тими величезними хлопцями впораюсь? Іноді це... Юля. Інтересно. Я просто прийшла на Майдан, почала фотографувати і зрозуміла, що хочу робити це все життя. Змінило нас усіх. Нарешті ми вдома. З поверненням. Так що ти скажеш? А що ти про нього знаєш? Тобі дещо сказати. В дитинстві, коли ти думаєш про війну, граєшся в неї, але в дорослому віці я навіть подумати не міг, що буду там. Чи ти будеш з нами назавжди жити? Юль, давай не поспішати за кохом. Я так цього хотіла, зараз навіть не знаю, чи готова.